тарифи на залізничні перевезення, імпорт авто, а також про підсумки бізнес-форуму. Про це йтиме мова у сьогоднішньому випуску інформаційної програми «Час». Більш детальніше дивіться в анонсі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Хвилина мовчання, день пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, кошти на протипаводкову програму, сесія районної ради, питання міста, результати голосування, знесло переправи, наслідки паводку, за призначення – субвенція на дорогу, творчий вечір, зустріч талантів. На сході країни загинув ще один закарпатець. У Донецькій області під час бойового чергування на одній зі спостережних передових позицій загинув військовослужбовець 128-ї гірсько-піхотної бригади Віталій Горбатюк. Несумісне з життям поранення він отримав внаслідок пострілу снайпера російсько-сепаратистських формувань. За два дні батьку від трьох дітей мало б виповнитись лише 39. В цей день оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку пам'яті». Вшанування пам'яті жертв Голодомору відбувається не тільки в Україні, а й в усьому світі. Ближче до вечора ужгородці, ті, хто знають, пам'ятають та сумують, зібралися на площі Театральній. Запалили лампадки та молилися за вічну пам'ять тих українців, хто пішов із життя у роки Голодомору. День пам'яті і всього того, що ми прожили, проживаємо. Вже я співчуваю всім тим, родичі яких загибли і були з ними. Прийшла поставити свічку, запалити і трошки побути на самоті. Запалені свічки у ряд, у центрі – символічний хрест. Ужгородці кажуть, і хоч Закарпаття, на щастя, не знало, що таке Голодомор, однак для України у цілому це трагічна сторінка історії. Ну, є всі докази в справі, яку порушила Служба безпеки України, що це був цілеспрямований акт геноциду саме української нації. Тому що під час даного Голодомору 90 з копійками відсотків загинуло саме українців, українського селянства. День однієї з найбільших трагедій української нації, про які треба пам'ятати не тільки про великі дні переможні української нації, ну і про такі трагічні сторінки нашої історії. Завершили поминальні заходи хвилиною мовчання. Щороку у четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Цього дня у Мукачеві проводили всеукраїнську акцію «Запали свічку». На центральній площі міста зібралася мукачівська громада, аби згадати про жертв сталінських репресій. Школярі декламували спогади людей, котрим таки вдалося вижити. Варили качани з кукурудзи, полову, висівки. А коли весною пішла трава, вони їли траву, лободу, кропиву, спориш. Ми так наїлися цього, що у нас повздувало животи. І ми качалися по двору від болю. Від голоду померли обидва моїх дідусів. Духовенство краю молилося за померлими під час геноциду. В люту годину Голодомора почивши, Христе Боже наш, і тобі славу силаємся визначальним тим Отцем, і присвятим благим житворящим тим Духом, нині і присно, і во віки віхов. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мукачівці кажуть, події тих років – це травма усього українського народу. І нам зараз варто зробити усе, аби історія не повторилася. Велика трагедія українського народу, про яку ми і весь світ мусить пам'ятати, щоб таких трагедій більше не повторювалося. Тільки пам'ятаючи минуле, ми можемо йти в майбутнє. Навмисне знищення української нації. Треба триматися один одного. Треба дружно жити в одній державі.
Тут є травми як особистості, да, в людини, і так само є травми в цілого етноса, в нації, в народу. І це така травма дуже велика. І вона сидить в кожного з нас, і забувати про це не можна. Сьогодні українці схиляють голови та вшановують пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій. У роки голоду в Україні щохвилини вмирало 17 людей, 1 тисяча кожну годину, майже 25 тисяч щодня. Голодомор в Україні тривав 17 місяців – з квітня 1932 року по листопад 1933 року. Дослідники називають різні цифри загиблих під час Голодомору – 4, 5, 7 та 9 мільйонів. Найтрагічнішою сторінкою української історії є Голодомор ХХ століття. Найстрашнішим був голод 32-33 років, який забрав життя близько 9 мільйонів. У листопаді по всій Україні приспущені державні прапори. Проходять заходи по вшануванню невинно убієних. Відбувся мітинг реквієм і в Хусті. Вмирало 17 людей щохвилини, 1000 щогодини, 25 тисяч щодоби. Продовж років комуністичний режим намагався приховати правду про Голодомор в Україні, назавжди знищити крихти пам'яті про цей злочин. Небезпечним було не тільки писати про це в пресі, але навіть згадувати в приватних щоденниках. Однак попри всі небезпеки були люди, що відчували відповідальність перед наступним поколінням і тому не могли мовчати, намагалися розповісти правду. Власне, про трагедію України дізнався світ, і наразі чорні сторінки історії можна дізнатися із книжок. У Хуському краєзнавчому музеї розгорнули тематичну книжкову виставку та представили фотографії тих тяжких часів. Ця наша буденна метушня на мить зупиняється, а всі плани та справи відходять на задній план. Сьогодні річниця пам'яті жертв Голодоморів 1921-22, 32-33, 46-47 років. Ці періоди – страшна рана на серці історії української. Це дійсно була велика трагедія для всієї нашої української нації і нашого народу. Вічна пам'ять людям, які загинули страшною смертю від голоду. Під звуки метроному помінули скорботним мовчанням мільйони своїх співвітчизників, які загинули мученицькою смертю від великого голоду. Згадали про тих, чий патріотизм та мужність проявилися восени 2004 року, листопаді 13-го та лютому 14-го, хто постав на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини. Духовенство традиційно відслужило панахиду. Жертв Голодомору небесної сотні, жертв війни, і щоб простилися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Насамкінець учасники мітингу долучились до загальноукраїнської акції «Запали свічку», запаливши свічки в пам'ять загиблих. 25 листопада відбувся українсько-угорський бізнес-форум, перший за історію українсько-угорських відносин захід такого рівня та масштабу. Участь у форумі взяли понад 70 українських та більше 100 угорських компаній. Було укладено ряд угод для реалізації низки проєктів щодо будівництва доріг, мостів та розвитку прикордонних територій. Також Україна та Угорщина мають значні перспективи для розвитку співробітництва у хімічній промисловості, енергетиці, машинобудуванні, аграрному секторі, інфраструктурі тощо. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман наголосив, що мета форуму – успішний бізнес, інвестиції. Це означатиме, що Україна буде і далі розвиватися. Цитую. «Ми будемо розширювати горизонт нашої співпраці з угорцями. Від цього будуть вигравати люди, які матимуть достойну роботу та заробітну плату, а Україна буде конкурентною у глобальному світі». Я впевнений, що Україна та Угорщина мають достатні компетенції, знання та можливості, об'єднуючи які країни можуть стати ще більш успішнішими.
Депутати Тячівської райради просять уряд знайти кошти на протипаводкову програму «Тиса». Звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України народні обранці прийняли на засіданні 5-ї сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. Депутати просять передбачити у держбюджеті на 2017 рік необхідні кошти для реалізації протипаводкової програми «Тиса». Розлогіше про результати засідання сесії розповість Олександра Балух. Звітував перед депутатами та громадою виконувач обов'язків начальника місцевої прокуратури Тячівського району. За його словами, прокуратурою вживалися усі організаційно-практичні заходи щодо забезпечення законності у районі. Виходячи з конституційних повноважень органів прокуратури, основні зусилля спрямовувалися на те, щоб результати судового розгляду кримінальних проваджень сприяли забезпеченню правопорядку в суспільстві, утверджували невідворотність покарання за вчинення злочинів, сприяли відновленню порушених прав і законних інтересів громадян та держави. А тому прокуратурою вживалися заходи до підвищення якості підтримання державного обвинувачення в судах. Однак Віктор Кузен зазначив, унаслідок неякісної роботи правоохоронних органів, порівняно із минулим роком рівень злочинності у районі дещо зріс. У зв'язку з тим, що на території району зафіксовано ріст особливо тяжких та тяжких злочинів, збільшення кількості умисних вбивств, зґвалтувань, тяжких тілесних ушкоджень, злочинів проти громадської безпеки, проти безпеки руху та експлуатації транспорту, а також угонів транспортних засобів. Ці питання, недоліки і прорахунки правоохоронних органів проаналізовані місцевою прокуратурою. Одним із не менш важливих питань було і прохід децентралізації у районі. Михайло Цірик, голова Вільховецької об'єднаної громади, каже, те, що кілька сіл об'єдналися в одну громаду, позитивно вплинуло і на наповнення бюджету. Зі складнощів тільки те, що першими бути завжди нелегко. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс вся освітня субвенція і медична субвенція, і додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Громада використала ці гроші, було прийнято рішення на капітальний ремонт доріг. До слова, Закарпаття наразі єдина область, де ще не затверджений перспективний план об'єднання громад. Михайло Цірик каже, для нашого краю це аж ніяк не позитивна статистика. Тому що перспективний план дає змогу іншим громадам об'єднуватися, і це була тільки користь для не громад, а всієї області. Якщо дві громади отримали 16 мільйонів на розвиток громад, якщо було таких громад 30, то умножити ці кошти – це майже біля 200 мільйонів гривень. Говорили районні обранці і про хід опалювального сезону, затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Питання стосувалося також і майна, надання дозволів, затвердження районних програм та внесення змін до бюджету. Відбулося засідання Іхуської міської ради, на якому депутати розглянули бюджетні питання, земельні, соціальні та інші. Наскільки плідним було засідання сесії, результати її дивіться у матеріалі Вікторії Василинець. За результатами електронної реєстрації з'явилося на засідання 30 депутатів. Сесія повноважна. Насамперед внесли зміни та затвердили порядок денний. Однак перед тим, як розглянути внесені питання, заслухали звіти. До прикладу, начальник Хуського РЕМу проінформував про пророблену роботу за рік, що минає. Зокрема, деяко відремонтували, аби ліквідувати перебої напруги. Не оминув увагою і теперішні тарифи на електроенергію. На даний час по населенню міста діють тарифи до 100 кВт 71,4 – це з ПДВ, від 100 до 600 кВт рубль 29 з ПДВ і вище 600 кВт 100 рубль 63. Це було встановлено постановою НКР від 26 лютого 2015 року, постанова 220. Ярослав Киричан також повідомив, що підвищення тарифів на світло не очікується. Відбудеться воно у березні 2017 року. Не обійшлося і без численних запитань до посадовців, у тому числі і щодо відключень. Безпосередньо до міського голови звернувся чоловік, якому припинили енергопостачання. І вони 4 дні сидять без електропостачання. Ну і показує, каже, от тут мені намалювали проєктно-кошторисну документацію на 8 тисяч з копійками. Вони спохвалилися кабелями від розчайна, що йшов до їхнього загального щита. Ну, так як
бо так у мене немає на балансі, я не міг виконувати ці роботи за рахунок обленерго. Зрештою, навіть попри скруту, люди відшукали кошти та сплатили по рахунку. Ішлося на сесії про дерев'яні електроопори. На вулиці Островській стоять старі стовпи дерев'яні, вони не задіяні, там дуже би хотілося, щоб їх демонтували. Звернули увагу і на самовільні підключення до електромережі, і про дерева, які несуть шкоду електрокабелям. Також про необхідність їхньої систематичної обрізки і про часті перепади напруги, зокрема на вулиці Київська набережна. Говорили на засіданні і про вуличне освітлення Хуста. До слова, місто наразі освітлено на 90%. Однак і тут не без проблем. Ви встановлюєте нові лампи на вулиці? Так. Але знаєте, я думаю, знаєте, старі не працюють. Тобто, які вже встановлені, недавно встановлені. Ці лінії є старі. Буває випадки, коли йде коротке замикання на лінії. Варто зауважити, що на два звернення електрики не реагують. За їхніми ж словами, їм треба назбирати 15-20 звернень від громадян, аби зрештою виїхати на місце і ліквідувати проблему. Тому часу минає багато до моменту усунення недоліків. Зрештою, депутати домовились про співпрацю із підприємством, що обслуговує вуличні світильники. Відтак, довготривалий процес повинен незабаром пришвидшитись. На цьому дискутувати закінчили і перейшли до порядку денного. Найперше затвердили звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Після внесли зміни до нього. Окрім бюджетних питань, розглянули народні обранці і ряд земельних. Відтак, прийняли низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Окрім того, одноголосно підтримали звернення члена виконавчого комітету міської ради Василя Попадинця до Верховної Ради та прем'єр-міністра України щодо повернення пільгової ціни на газ та невідкладне скасування рішення стосовно підвищення тарифів на комуналку для суб'єктів господарювання. Відтак, відправили у Київ власне колективне звернення. І дійсно цінова політика 8,5 тисяч – це надзвичайно велика. І ці підприємства, які зараз дуже в складному економічній ситуації, вони не зможуть проплачити таку суму. Тому наш був обов'язок звернутися до Кабінету міністрів, щоб про перегляд цінової, так би мовити, політики. На засідання сесії завітали місцеві жителі. Мешканці багатоквартирних будинків, що на вулиці Київська набережна, порушили свою нагальну проблему перед депутатським корпусом. Мова про водопостачання. Маємо воду, 5 поверхів, почти ще немає, дуже слабенький тиск. Ну і то, що поступає вода по графіку, то майже нікого не удовлетворяє. Ну, там більшість, хто живе на 4-5 поверхі, то поставили безбашенки. То нам обходиться дуже велику суму. Нам обіцяли вже не перший раз. Кожен рік, як тільки вибори, що буде вам, все буде вам цілодобове водопостачання. Люди нарікають, що обіцянки досі не дотримали. Відтак прийшли спитати, чому ж? Адже від такої бездіяльності у спальному мікрорайоні страждає більше тисячі громадян. Люди справедливо ставлять питання. Значить, у нас в стадії вже кінцевому завершенні розробка проєктно-кошторисної документації, після чого ми її віддамо на експертизу. І навіть мова не може бути, щоб міська рада в цьому плані не працювала по забезпеченню круглодобової подачі води. Зрештою, міський голова пообіцяв прискорити вирішення існуючої проблеми. Однак зазначив, що роботи вестимуться лише у році наступному, не раніше. Проте таки найважливіше обговорення набуло питання, яке уже вдруге виносилось на сесію. Мова про перейменування вулиці Пролетарської на вулицю Івана Доченця. Під час голосування більшість депутатів утрималася. Питання залишили відкритим і до його розгляду повернуться уже за 2 тижні на черговому засіданні сесії. Насамкінець обранці розглянули не менш важливе питання, що стосувалося актів вандалізму, які таки все частіше мають місце. Нещодавно вандали поглумилися над пам'ятником, що встановлений видатному письменнику Миколі Аркасу. Депутати написали колективне звернення до правоохоронних органів, аби зупинити подібне. Навіть запропонували грошову винагороду тому, хто допоможе розкрити злочин. Володимир Гройсман обговорив з президентом Угорщини, як врятувати Карпати від сміття. Під час зустрічі прем'єр-міністр України із президентом Угорщини Яношем Адером обговорили актуальні питання українсько-угорського співробітництва та потенційні сфери його розвитку. У центрі уваги переговорів було питання співробітництва двох країн з питань захисту навколишнього середовища. Володимир Гройсман та Янош Адер домовилися активізувати практичні заходи щодо покращення екології прикордонної річки Тиса, зокрема, стосовно запобігання потрапляння солей та твердих побутових відходів в її русло.
Необхідні заходи будуть проведені вже найближчим часом експертами двох країн за участі відповідних фахівців з європейських інституцій. Сторони також обговорили перспективні проекти щодо очистки стічних вод у спільному прикордонні та реконструкції і модернізації українських підприємств, що працюють у цій сфері. Окремо під час зустрічі йшлося про взаємодію в енергетичній сфері. Гройсман поінформував співрозмовника про заходи уряду щодо відновлення вітчизняного газовидобування, а також про політику енергоефективності, яка є одним з пріоритетів виконавчої влади. Залишились без переправи. У великоберезнянському селі Люта нещодавня повінь позносила дерев'яні мости. Люди самотужки відновлюють конструкції, оскільки допомоги з боку влади не отримали жодної. Інша проблема – вода підмила береги. Місцеві бояться, що наступна повінь може взагалі зруйнувати їх оселі. Більше про проблему дивіться у наступному сюжеті. Гірська річка протікає уздовж усього села. З обох її боків стоять і будинки місцевих жителів. Чергова повінь змусила тутешніх, особливо тих, чиї хати побудовані фактично на самому березі, лютянки неабияк похвилюватись. Берегоукріплень тут не було ніколи, тож під натиском води шматки ґрунту просто відвалювались у воду. Тут знаходиться наша хата, нам тут дуже важко, велика вода як надходить, вона дуже загинає лавку, ми не маємо підходу. От на даний момент, коли була дуже велика вода зараз, ми не могли навіть з міста рухнутися. Я не водила свою дитину в садочок. У нас тут є багато, які не пішли на роботу, у нас є багато, які не пішли в до школи діти. Це кожного разу трапляється, як починається більша вода. Місці кімтодашні переходили на інший бік села, де знаходиться магазин, ФАП, школи та інші соціальні заклади, також частково підмила течія. Несла вода дерева та шматки переправи, яку вода таки зірвала трохи вище за течією. У нас було тут дуже багато води. Це всюди текла вода. Нам ще не багато хватало, перейшла б вода повністю через лавку. Повністю. Туди несло дуже багато великі дерева. От які бачите ви зверху лавки, це все несло вниз. Нас тато тут все відворачував, все віддвигав. Ми до півночі не спали. Зовсім. Ми боялися, що нас просто відріже від світу. Люди самостійно розчищали міст від гілок. Принесла вода до обійсть місцевих і багато каміння та намулу. А от кілька хат трохи вище за течією вода повністю відрізала від села. Місток зірвала течія, тож поки вода не спала, селянам довелось сидіти вдома. Затопило наш участок, забрало лавку, але, на жаль, ніхто нам допомогти з цим не хоче. На жаль, цей участок на даний час може обвалитися. І неподалік від цього участка кладбище, і до кладбища, так, на жаль, сталося лише пару метрів. До іншого містка кілька кілометрів, тож селяни перекинули через річку дерев'яні колоди, щоб не ходити в брід. А от новий міст, кажуть, доведеться будувати самим. Повністю візнесло, ми не маємо, ми тепер перехода не маємо. І не знаємо, що нам поки що ніхто ніяку допомогу не дав, буквально нічого, своїми силами все робимо. Ми купили 3 тонни цементу і ще нам 1-2 мішки обсталися, щоб тут заляти, а з другого боку там треба дерев'яний тут теж ставити і щоб переход зробити, щоб ми мали куди ходити. Так само існує небезпека, що бурхлива течія може зруйнувати берег. Селяни кажуть, добре, що цього разу вода не забрала 3 великі дерева, які ростуть трохи вище їх хат. Адже саме вони зараз фактично тримають берег від руйнування. Ось цей шмат землі може обвалитись будь-якої хвилини. Для того, щоб укріпити береги річки, люди самотужки роблять підпірні стінки. Укріпити береги та відбудувати переправи. Ці роботи тутешнім потрібно зробити якнайшвидше. Інакше вони ризикують залишитись відірваними від світу. Новий наказ Міністерства інфраструктури спрощує сертифікацію автомобілів, які імпортують з країн ЄС. Про це повідомив генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів Олег Назаренко. Це означає, що авто з Америки та з Азії не потрібно сертифікувати за стандартами Євросоюзу. За словами Назаренка, наказ дає можливість ввозити автомобілі США, не змінюючи їх скло і ремені безпеки, які не відповідають нормам ЄС, необхідно лише виправити освітлювальні прилади авто. Використання виключено стандартів ЄС ускладнювало сертифікацію автомобілів, везених з інших країн і насамперед зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, виникали труднощі з імпортом в Україну беушних автомобілів.
«Укрзалізниця» оприлюднила нові ціни на квитки у 2017 році. Тарифи зростуть у два етапи – з 1 лютого і з 1 жовтня 2017 року. Детальніше ви можете ознайомитись з новими тарифами на офіційному сайті «Укрзалізниці». Нагадаємо, з 30 квітня поточного року «Укрзалізниця» підвищила тариф на вантажні перевезення залізничним транспортом на 15%. У відповідь на цю ініціативу найбільш промислові підприємства металургійної – цементної та хімічної промисловості звернулися до українського уряду з проханням не допустити додаткового підвищення тарифів на вантажні перевезення залізничним транспортом. Ще кілька місяців тому на два проекти у Тячівському районі надійшла дорожня субвенція. Кошти почали освоювати тільки тепер, однак на це є вагомі причини. Чому із таким довгоочікуваним відновленням дорожнього покриття не поспішали, з'ясовували мої колеги. На ремонт доріг у Новоселиці та Тесолові виділили більше 160 тисяч гривень. Субвенцію з державного бюджету на ремонт доріг, в тому числі і Тячівського району, отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Голова Новоселицької сільської ради каже, автошляхи в їхньому районі порівняно з минулим роком уже в набагато кращому стані. А все завдяки ось таким допомогам. До того ж, протяжність ділянок, які підлягають ремонту, чимала. Один проект є 850 метрів, другий – 900 метрів. Як бачимо, наразі тут ідуть ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття. Як кажуть самі дорожники, працювати тільки не почали. Попереду ще близько кілометра ділянки, яку потрібно заасфальтувати. На питання, чому кошти освоїли лише через 3 місяці після того, як вони надійшли, голова Тячівської РДА має свою відповідь. Всі більшість коштів направляємо на дороги і не вспівають підрядчики виконувати ті роботи. Ну, на початку року ми попросили цих підрядчиків, щоб вони працювали весь сезон у нас, але ну, у них були інші якісь, скажімо, свої роботи в інших районах, і вони старалися переважно працювати в нас, але десь в якийсь час вони, звичайно, працювали в інших районах. Пріоритетом у Тячівському районі є будівництво, ремонт та утримання автодоріг, тому що це в першу чергу розвиток інфраструктури. На Слов'янській набережній водій збив пенсіонерку з дитиною. 25 листопада близько 17-ї години автомобіль ВАЗ просто на пішохідному переході збив 63-річну жінку і 3-річну дівчинку, які переходили дорогу. На щастя, потерпілі живі, поліція розпочала слідство. Обох потерпілих швидка доставила до лікарні. Дівчинка відбулася незначними травмами. Після надання меддопомоги була відпущена додому, а в пенсіонерки лікарі діагностували численні переломи ребер, ушкодження шийного відділу хребта, травми ніг. Потерпіла перебуває на лікуванні в травматології. Експертиза встановила, що водій сімки був тверезий. Машину затримано на спецмайданчик. Обставини автопригоди встановлюють слідчі, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Ще одна ДТП сталася у Великому Березному. Водій Ополя сам повідомив у поліцію, що збив пішохода, потерпілий у реанімації. Поліція розпочала слідство. Внаслідок ДТП потерпілий отримав відкритий перелом гомілки і ушкодження голови та був доставлений в реанімацію. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило травмування людини, поліція розпочала кримінальне провадження. 23 листопада у читальній залі Мукачівської міської бібліотеки пройшла творча зустріч переможців конкурсу талантів від видавництва ОВК Валентиною Попелюшкою та Стефанією Кромською. Більше про це у сюжеті Євгенія Пасічника. Повна зала людей зібралась в Мукачівській міській бібліотеці, щоб познайомитись з творчими доробками письменець-переможниць конкурсу талантів. Перша книга під назвою «Отісадко» – це дитяча повість пригодницько-фантастичного змісту. Над нею працювала мукачівка Валентина Попелюшка. Саме це слово «Отісадко» таке, можливо, незрозуміле, тому що воно вигадане саме моїм маленьким синочком і підказане одною іграшкою, яку я сьогодні буду діткам показувати і присутнім в залі. І, звичайно, ті сюжети, які покладені в книгу, вони є фрагментами чиєгось життя або моєї родини. Звичайно, маючи дітей, живучи для них, і вже я маю і внуків, то натхнення є де брати. Ілюстрації до книги «Отісадко» робила киянка Стефанія Кромська. Вона також представила свою книгу під назвою «Мандрівна відьма». Каже, з пані Валентиною приємно мати справу. Ми з нею спільну мову легко знайшли. Я перші вже ескізи, які робила, її надіслали, вона вже відразу все затвердила і
працювалося в форматі, я надсилаю готову ілюстрацію, і все там буквально там якісь дрібнички ми тільки доробляли. Так що мені здається, творчий такий тандем у нас не вийшов. В перервах презентації присутні мали змогу подивитись на виступ юної співачки. Ті, хто вже встиг ознайомитися з книгою, кажуть, вона дійсно цікава та корисна для підростаючого покоління. Книжка дуже потрібна, і я вважаю, що це вдалий її початок у прозі. Ну і, звичайно, хочеться вірити, що вона, ця книжка буде мати велику популярність, її полюблять. Підсумує події цього тижня у інформаційній програмі «Сім днів» Вікторія Гросу. Коротко про деякі з них дивіться в анонсі. Результати бізнес-форуму – співпраця України і Угорщини. Дороги – шлях для розвитку сіл. Потрібні роботи, державні субвенції. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Нехай прийдешні дні принесуть з собою тільки радісні звістки. Не так багато залишається до Нового року, тож нових вам мрій та сподівань. Дякую, що дивилися. На все добре.